Всім привіт! Спробуємо ще разочок. Чекаємо нашого спікера. Так, Світланко, чекай від мене, я тобі все надіслала. Нічого не надсилай мені, Світланко, я тобі все надіслала. Запит в тебе. Запит є, він не злітає, тому що до цього він злітав. Запит зараз вже є, висить, що ти чекаєш. Чекаю з'єднання. Все, запит є. Світланко, запит в тебе. Заходь, будь ласка, де написано «Додати коментар». Там є відео, такий значок відео, та є, де дві людини. Пробуй ще туди, туди нажимай, там можна побачити, тому що ми заходимо вже другий раз, і там ти повинна побачити, що є запит. Чи на себе нажимай, ти теж там побачиш, щоб приєднатися. Відпишися, будь ласка. Так. Так, Світланко, чекаю, ви помахали і написано, що ви приєднуєтеся. Я знову закинула тобі запит. Той відхилила перший, другий зараз додала. Чекаємо, чекаємо. Запис висить, що він вже пішов до тебе. Заходь, будь ласка, у всі оці значки, там дві людини з плюсиком і камера значок, дивися там, де там може бути запит. Можливо, ви не висвічується одразу. Так, Світланко. Нічого так не відбувається. Оля, подивися, будь ласка, до тебе прийшов запит. Світланко, якщо ти вийдеш і сама мені зробиш, ну, зайдеш на відео зі своєї сторінки, я не побачу тебе, тому що я в ефірі. Ти хочеш, щоб я змінила?
потім зайшла, давай можемо так зробити. Оля, напиши, будь ласка, ти бачиш у мене в себе мій запит? Так, чекаю, чекаю переглянути. Так, мабуть, зараз це вийде. Я побачила твій запит, я його знову підтвердила, чекаю. Пишуть, що ти не можеш доєднатися. Чому? Цікаво. Ну, вже відповіли, то вже добре. Ну, ось я доєдналась нарешті. Світланка, я тебе чую, але я тебе не бачу. Я тебе бачу і чую. Дуже класно. Ну, я буду сподіватися, що протягом цього ефіру я тебе все ж таки побачу. Так, з нами сьогодні в ефірі Світлана Селіванова. Це мама трьох діточок, кандидат в майстри спорту з плавання, інструктор спортивного плавання, інструктор з плавання з вагітними, з діточками з особливостями розвитку, інструктор міжнародного рівня з плавання діточок від народження за системами SSI та IVF. International Water Sport Federation, так. Дякую за допомогу. Так, на сьогодні цікава тема. Я тут в самотохі трошки теж не представилася. Мене звуть Марина Єлисеєва, я фізичний терапевт, реабілітолог, масажист, займаюся з дітками з народження. І ось я вирішила зі Світланкою провести такий ефір на тему адаптації діточок молодшого дошкільного року до води, привчення до... Як нам правильно спонукати і формувати любов до води у діточок вже в такому віці, коли вони вже осмислені, вони самі приймають рішення, і ми повинні з цим рішенням теж бути солідарними. Світланка, в мене таке питання. Скажи мені, будь ласочка, коли я ще ходила до басейну зі своєю старшою донькою, завжди було так, що найголовнішою темою, чому дитинка в такому віці повинна сприйняти вже водичку добре і розуміти, що вона попадає в таке середовище водне, найголовніше було те, що вона повинна розуміти, що в такій середі, якщо вона попадає, то вона може допливти, щось зробити, щоб вона вже була на суші, тобто чи до батьків доплести, чи до якоїсь перешкоди. Скажи мені, будь ласочко, чи щось помінялося, чи якою головною метою є освоєння і включення дітей до водички в такому віці? Дякую. Дякую за запитання, дякую за довіру. Ну, перш за все, навіщо це потрібно? Плавання, і ми розглядаємо дошкільне раннє плавання. Це для того, щоб дитина... Ми знаємо, що вона зароджується у воді, перші свої 9 місяців вона перебуває у мами в водичці після народження, і коли вже більш свідомішою стає дитинка, да, дошкільний вік, 2-3 рочки, 4, то ми маємо навчити дитину сприймати цю середу так само, як ми і рухаємося по повітрю, по землі, пересуваємося. Тобто, будь це відкрита водойма, будь це басейн, щоб дитина не лякалася води, бо може бути дощ, може бути будь-яка ванна, душова кабінка, і дитина має сприймати воду як само собою розуміючи така субстанція, така структура. Тобто, якщо знаходимося на мілководній воді, дитина має розуміти, що вона може тілом зануритися у води, водичку, обличчя занурити і при цьому встати і зробити свій нормальний вдих. Тобто повільно себе відчувати, спокійно, без напруження. І те ж саме стосується і батьків. Щоб батьки, знаходячись біля водойми з дитиною, не переймалися цими моментами, що дитина буде пити воду або хлебне водички, хвилька накриє, що це більш небезпечно. І тому, скажімо, через гру можна привчати дитину просто взаємодіяти з водою. Спокійно і в позитиві.
Добре, це дуже цікава тема. Ми ще до неї повернемося. Я хотіла спитати: а чи можуть батьки самі своєю діяльністю, своїми діями, вони можуть спонукати та заохочувати дитинку? Тому що найчастіше як буває? Приїхали на море, в нас 7-10 днів. Нам треба, щоб дитина наплавалася, тому що це імунітет, це загартовування організму, це все таке інше. Чи як нам правильно направити батьків, щоб вони розуміли всі поетапно, як це робити, щоб це якраз такими своїми діями не спонукати у дитини страх до води, тому що іноді батьки бувають дуже такі трошки жорстокі, іноді дуже наполегливі. Ну, дивіться. Тут є декілька моментів. По-перше, страх води, скоріше за все, буває у дитини набутий. Він може бути набутим під час пологів, коли дитина проходить родові шляхи. А друге, скоріше за все, це шлях такий набутого страху, коли дитина може аудіально, тобто почути, граючись іграшками сама в кімнаті, почути десь з якогось гаджету буде лунати інформація про утоплення, про негативне ставлення води до людини, скажімо, навіть так. Або коли дорослі між собою спілкуючись розмовляють про якісь негативні наслідки від взаємодії з водою, і дитина від цього також може набути психологічний страх води. Друге, коли батьки передають, мали негативний досвід свій власний з водою і передають його дитині. Тобто не пускають до води і намагаються як можна більше зробити так, щоб не контактувала дитина з водою. Інколи мама йде по берегу, а тато, наприклад, далі від води, бо він боїться, або навпаки. Також само бабусі, дідусі. Що є основною помилкою, коли приїжджаємо так на море? 7-10 днів треба наплаватись. І беруть на руки, і дитину заносять в воду. Оце сама така, скажімо, помилка, дуже важлива. Дитина має в воду заходити самостійно. Ну, якщо це дитина до року, як вона може зайти самостійно? Ми опускаємо біля берега або біля басейну на краєчку ніжки у водичку, стопи, бо в нас низ, наші стопи, носочки, п'яточки, і потім поступово ми рухаємося в воду самі і так само рухаємо дитину. Не заносимо над поверхньою води, не в басейні, ні на відкритій водоймі, річка, там море, будь-що, не заносимо дитину у воду. По-друге, є водойми, які можуть бути, мати великий зміст сольової. Тобто деякі моря в нас не щіплять очки, а деякі моря в нас дуже щіплять очки. Тому в такому разі, якщо ми це знаємо, радимо батькам мати з собою пляшку пресної води, щоб не було такого, що вийшли з води, коли вода потрапила в очі дитині, і пішли шукати душ або обмивати. Ні, ця пляшка з водичкою має бути поруч у другого дорослого або при собі на у руці в другій у батьків. Якщо солена водичка потрапила в очі, це дуже неприємно. Приємно. А діти, якщо до цього не плавали в окулярах, не маючи захисної плівки на очах, то це боляче. Тому промили водичку і залишилися в спокійному стані бавитись далі у воді. Далі. У воду ми заходимо через гру. Тобто не так, що пішли, бо потрібно, це треба, це важливо, це потрібно для того здоров'я. Ні. Ми заходимо, ми можемо уявити себе будь-якою тваринкою, крабіком, кішкою, або мультяшним героєм, тобто що до душі дитині, або катнула трошки м'ячик, або поплила качечка, або давай зайдемо як крабік, застрибнемо як там коник. Ми перекладаємо це і перетворюємося як дорослий, так і дитина в будь-яку форму сприятливу для дитини. І заходимо. Одноріжка, значить одноріжка застрибує воду. Якщо звичайний песик, значить він застрибує воду, заходить. Повільно, потім опускаємо хвостик, уявляємо, що на дубці у нас є хвостик, опускаємо дубку в водичку, помакали, встали. Коліночки можна на четвереньках запустити, це можливо. Можна заповзати як обличчям до води, бажано, можна заповзати дубкою до води, спинкою, тобто. Але це більш буде визивати страху у дитини. А скажи, будь ласка, от ми торкнулися теми того, що потрапляння водички до очей. Як ти відносишся до того, щоб включати дитину до окулярів при плаванні у відкритих водойомах чи в басейні? Яке твоє ставлення? До року ми дітей до окулярів не привчаємо. Далі привчаємо, показуючи на собі, даємо на суші гратися, наприклад, ми одягаємо окуляри сюди, дорослому одягаємо сюди, і далі рухаємося в плавання.
Але ми скажемо таким чином, знаходячись у відпустці, буде не завжди може бути окуляри. І коли йде хвилька, ми не можемо сказати хвиля, стоп, почекай, я вдягну окуляри, вона в будь-який момент. Або поруч ви стоїте на березі, поруч хтось бавиться, стрибнув в воду, бризки пішли. Ви ж не будете казати цій людині, не стрибай, поки я не одягну окуляри. Тобто ми маємо привчати дитину до води як в окулярах, в масці, так і знаходячись без окулярів. Ну, все одно ти все ж таки за окуляри, що якщо ми хочемо, навіть не тоді, коли в нас не лише відпустка, а ось якщо ми вже усвідомлені, то дійшли до того, що ми хочемо привчати дитинку до води, то в басейні ми можемо бажано. Так? Тобто цей момент ти позитивно до нього відносишся, правильно? Так, але головне правильно підібрати. Не так, що ви замовили по інтернету і одягнули, все, замовились, і враховувати те, що не завжди найдорожчі окуляри будуть найгарнішими для дитини. Це теж такий є момент. Багато виробників треба дитині підбирати окуляри разом з дитиною, приміряти. Тобто ми маємо сухі окуляри притиснути до очей, не зважаючи на те, що резинки немає ще за головою, і вони мають триматися, не тиснути на переносицю і не тиснути на очі, не бути замалими і не залягати так, щоб напівволосся, отакими, як у черепахи тортили. Такого теж не має бути. Вони мають бути комфортні. І враховувати те, що це розходний такий матеріал, окуляри, вони не вічні і вони не будуть постійно використовуватись дитиною. По-друге, вони можуть тріснути, вони мають перегрітися на сонці, зіпсуватись резинка. Тобто багато чинників, які впливають на всі ці допоміжні речі, які ми можемо використовувати при плаванні. Просто спокійно використовуємо, вірно слідкуємо за всім цим, що маємо, як ласти, там дошки, все це не залишаємо під відкритим сонцем, так, біля обігрівачів, біля батареї. І все буде добре. І ще по окулярах. Окуляри можуть мати такий момент, як запотівання. Інколи кажуть, треба просто промити водичкою. Це ж треба зрозуміти дорослим, що не завжди це буде допомагати. Є спеціальні спреї, це так вже забаганки. Я чула про те, що навіть слина допомагає, щоб вони не... Може, трошки. Трошки є так добре. А скажи, будь ласка, що повинні знати батьки, окрім того, що не треба заносити дитину дуже так швидко та наполегливо до водички, що вони потрібно ще знати батькам перед тим, як розпочинати процес знайомства з водою? Ну, дивіться, в житті, коли дитина починає знайомитись, наприклад, з басейном, я завжди раджу батькам витратити час, хоча дуже мало, чесно скажу, хто прислухається, і прийти з дитиною подивитись, мати з собою одяг для плавання, але просто прийти в басейн, подивитись, поспілкуватись з тренером, подивитися, яка водичка, як займаються інші дітки, які є іграшки, що є взагалі, познайомитись з роздягальною, з душовою, а вже на наступний раз записатися на тренування, щоб психологічний комфорт, це дуже важливо. Батькам бажано попередити, якщо це з тренером, що любить дитина, яку пісеньку, який мультик, які цікаві його герої можуть бути, бо може малювати, любить рахувати. Діти у нас зараз дуже швидко розвиваються і можуть любити будь-що. Якщо це батьки самостійно на водоймі, працюють без тренера або в басейні, так само. Не треба форсувати всі події. Поступово. Давай познайомимось, давай погладимо водичку, давай по ній похлюпаємо, давай спробуємо помитися. Потім ми налаштовуємо вже процес навчання дихання, пересування по воді, і тільки після цього ми вже будемо викладати дитину в горизонтальне положення для того, щоб вчити якийсь рух. А у мене таке питання. Ось всі ж дуже гарні такі є відео, коли дитинка занурюється, вона пливе під водою і таке інше. Наскільки я знаю, що у дітей першого півріччя чи 3 місяці в них є момент, коли у них автоматично вони затамовують подих.
А ось дітки вже з 3 років, вони ж вже усвідомлені до цього підходять. Як нам? Тобто я розумію, що вже в такому віці ми повинні казати дитинці, правильно? Якщо ми хочемо освоювати навик занурення під водичку, то нам треба вже казати, що треба затамувати подих, що треба понуритися. Як саме відбувається цей процес? Значить, малючки дійсно мають. Це момент, що але маємо і ми дорослі. Згадайте себе, коли йде дощ. Що ви намагаєтесь зробити? Від карапельок. Тобто нікуди це не поділося, так? Коли ми приймаємо душ, л'ється вода зверху, теж саме ми затримуємо подих. Це ми робимо несвідомо, так? Тож ми не стаємо так, зараз буде душ, буду затримувати дихання. Ні, це наш робить організм. Так, дітки на цьому, вони спочатку за рефлекс, а потім вони вже цьому навчаються і роблять це свідомо. Дітки, які можуть вже розуміти, можуть дати зворотній зв'язок нам, ми їм кажемо, ну, перш за все, ніколи ми не робимо ось такий рух. Ми не закриваємо ніс, бо інакше в нас іде навантаження на вушка. По-друге, ми не закриваємо очі. Коли ми опускаємось під воду, ми будемо бачити навколишній світ підводний. І це дуже цікаво. Ми можемо рахувати свої пальчики, ми можемо диктувати іграшки, будь-що, а потім дивитися, якщо гарна прозора вода, що відбувається, збирати камінчики, ще щось. Так, ми кажемо, затримай подих. Але як дитина може? Вона розуміє, як подути на свічку. Це видих. Але як затримати і не дихати, це вже складніше. Тому ми спочатку вчимо робити видих, дуємо бульки у водичку, а потім кажемо «сховайся», або беремо м'ячик і кажемо «як баранчик», да? І сховай обличчя швидко. І коли дитина швидко опускає обличчя в воду і піднімає, вона затримує подих вже от на такому ж самому рефлекторно відомому рівні, як робимо це ми. Тобто наша підсвідомість, вона самостійно це зможе дати дитині. Не треба їй казати «затримай подих», бо зачастіше батьки кажуть таким чином «затримай, закривай, опускайся під воду». Не можемо ми так робити. Ми просто стримо опускатися. Ще один такий момент, якщо ми візьмемо будь-який стаканчик, пляшечку, що-небудь, зараз швиденько візьму. Ми розуміємо, якщо вода, тут у нас є що повітря, так? І ми, коли опускаємо, ми вдома можемо так пограти, кожен перевірити, ми опускаємо водичку, стаканчик, що залишається під стаканом? Повітря. І якщо ми його трошки будемо під водичкою так робити, підуть що? Бульки, піде видих, і туди піде вода. Так само і у людини. Якщо ми будемо рівно опускатися на вдих, то вода туди піде. Будь-яку простір заповнює вода. А так вже вона не буде. Якщо ми навіть трошки нахилимо обличчя вниз, вода не піде вниз. І все. Це критика. Зрозуміло, дякую. І ще такий момент. Дуже часто, коли дитина затамовує подих, вона надуває щічки, як хам'ячок. І мені от дуже важливо, як мамі 3-літки, хочу розуміти, ми привчаємо дитинку ще правильно, щоб сформувався правильний навик втримання дихання та погруження під воду. Краще, щоб дитинка навчалася на протязі всього знаходження під водою, щоб вона видихала тоненькою трубочкою, чи щоб вона просто тримала подих. Тобто як краще? Спочатку ми видихаємо, ми дуємо, спочатку взагалі, ми ніс не опускаємо, дуємо, потім опустили, дуємо, а згодом діти навчаться затримувати подих і робити видих і вдих. Ще один момент, вони так само надувають щічки, лежачи на спині, і тоді в нас таз іде під воду, і живіт провисає, і все йде. Тому, лежачи на спині, з підтримкою дорослих, ми спочатку радимо будь-якому віці покласти голову дитини собі на плече, до комфортної людини, торкнутися щічкою, щоб відчувати вібрації, і просити дитину рахувати, співати, читати віршик, будь-що робити так, щоб це було звичайне дихання. Бо коли ми розмовляємо, ми не рахуємо вдих-видих, ми про це не замислюємося. І тому, коли дитина вже звикла до цього положення, ми можемо опустити трошки плечі, дитина голову опускає на водичку. Або підтримуємо спочатку ручкою для психологічного також комфорту. Але постійно намагаємося з дитиною розмовляти або
щоб дитина просто хоча б рахувала або щось нам казала. Навіть якщо буде казати мама, тато, зірки, сонце, будь-що, вона буде дихати і не буде надувати щічки. Добре, супер, дякую. І мене ще цікавить, як нам, як на суші робити страви та підбирати комплекс, це, звичайно, я розумію. А ось як правильно підібрати комплекс та якісь вправи взаємодії з дитинкою на воді, що ми також розвивали в різних напрямках. Тобто ми дихальну систему розвиваємо через привчання до затримки дихання, правильної затримки дихання. Тобто, коли дитинка надуває щічки, в неї не розкривається грудна клітинка. А нам дуже важливо для того, щоб в нього вмикалися всі м'язні і черевної нашої стінки передньої, і аутохтонні м'язи. Це дуже важливо, щоб дитинка саме правильно вдихала, розкриваючи грудну клітинку. І ось що нам, які саме вправи, які саме, ну, може, комплекс, може, якісь напрямки, як взаємодіяти з дитинкою, щоб це було і у грі, і було весело. Тобто ми ж не тільки навчаємо її лише затримувати подих. Так, для цього є багато-багато віршиків, пісень, які ми просто співаємо в звичайному житті. Для того, щоб розкрити нашу грудну клітинку, дитині потрібно ще й розкрити і плечі, поєднаючи лопатки. Що ми робимо? Ми можемо просто або малювати коло ручками, або ми кажемо, що робить жабка? Намалювала сонечко. А ведмежатко цукерки любить і мед, він до себе їх згрібає. А коли він наївся, він робить що? Бормочить водичку. Образний такий супровід ми робимо. Так само, потім ми робимо млин, ми рухаємо ручки вперед по черзі. На спинці ми розкрили, поплескали, показали долоньки сонечку, пальчики розкрили. Тобто ми намагаємося поєднувати рух через гру або через те, що дитина співає. Поплескали по водичці, якщо весело живеться, плескай так. Пострибали, якщо весело живеться, стрибай так. А потім побурмотали водичку. А потім що ми зробили? Ми лягли, як жабенятки, щось почукали собі якогось хрубачка. Або потягнули ручки вперед, ми зробили, ну, раніше ми, чесно скажу, казали ракета, зараз не дуже використовуємо це слово, ми кажемо там або торпеда, або якийсь човник. Тобто ми також само продовжуємо перевтілюватися в будь-яку істоту або ще щось і робимо ті рухи, які зазвичай може робити ця істота. Наприклад, ведмежатка, він гойдається. Чи брашка, він склав ручки, зробив такі вушка або словенятко, в нього дуже великі вушки. При цьому лопатки в нас вже залишаються поєднаними, і дитині легше буде всі робити вправи. А якщо ми скажемо в трирічної дитині, що, будь ласка, склади ручки ось так, нахились вперед, нахились назад, то через хвилину він скаже, я не хочу, мені це не цікаво. А якщо ми будемо зайченням або жабкою покласти ручки, пострибати, то це буде вже цікавіше. А якщо ще й мама буде жабкою, або тато буде великим словенятком, на якому можна покататися на березі, да? Тато йде по водичці на четвереньках, зверху посадили дитинку, то це ще буде приємніше. Або старші братики-сестрички. Це дуже. Вийди, будь ласка, тому не запрошую. Пробачте. Тобто, наскільки я розумію, ми даємо вправи на ручки для того, щоб ми розкривали грудну клітинку та стимулювали розвиток м'язової системи. Потім ми даємо вправи на ніжки, тобто на посупроти сіли, стали. Так, ми вмикаємо наші ніжки. Вкладаючи дитинку вже на животик чи на спинку, ми таким чином вже стимулюємо розвиток саме тої частини тіла, яка знаходиться саме згорі. Тобто, коли ми вкладаємо дитинку на спинку, ми стимулюємо саме передню черевну нашу стінку. Коли на живіт, то ми таким чином спонукаємо розвиток м'язів, які утримують та протидіють цієї гравітації. А скажи, будь ласка, можливо, якісь ти порадиш спорудження якесь для того, щоб було
і весело, і цікаво, і щоб, я ж розумію, що все ж таки тримати, коли це на берегу, на березі, чи коли глибина дозволяє, щоб дитинка стояла, це одне, а коли глибина не дозволяє дитинці стояти у воді, то все ж це навантаження йде в першу чергу на руки батьків, і дуже часто потім жалкуються батьки, що чи шиє в них, чи за рахунок того, що плечі піднімаються, коли вони втримують, чи намагаються гратися з дитиною, тобто, щоб не було цих моментів, як можна розвантажити руки та спину батьків? Так, гарне запитання, дуже дякую. Дійсно, навіть коли в басейні з маленькими дітками до рочку, батьки кажуть, півгодини плавання, це так мало для дитини, але коли вони заходять у воду самі з дітками, вони через 10 хвилин кажуть, а можна вже піти? Кажу, ні, не можна, працюємо далі. Які можна спорядження мати з собою? Ну, перш за все, давайте розглянемо перший. Це звичайний круг надувний, полок. З будь-яким спорядженням, в будь-якому віці, навіть якщо вашій дитині 10, 12 років, 8, 3, 2, ми не залишаємо без нагляду і без контролю. Це перше і важливе право, безпека перш за все має бути. Коло. Навіщо, що з ним можна робити? Можна просто сісти, як ми бачили, і просто плисти, тримаючись. А в нього можна застрибнути, під нього можна підпирнути, його можна поставити ребром і в нього проплисти, як дельфін. Тобто все це ми перетворюємо. А можна зверху сісти і попрацювати ніжками, сидячи, як начебто відпочиваємо на якомусь крісельці. Але дубка при цьому і стопочки у воді. Або можна просто лягти і поплескати ручками, ніжками по воді, при чому спинку тримає це коло, але батьки обов'язково за цим слідкують. Далі. Можна взяти, так називають, нас звикли називати, це макароніна. Це така палка, вона називається нудлс, насправді. Його можна скласти пополам, і буде це такий човник. На нього можна зверху сісти між ніжками, і це буде коник. На нього, коли немає дна, можна крутити педалі, це буде вже велосипед. Можна використовувати його як вудочка, сидячи, натискаючи передній краєчок, натискаємо, щось ловимо, це вже буде вудочка, і рибалка сидить на цій вудочці. Можна покласти під шийку, розкривши ручки по боках широко, це вже буде літачок. А можна зав'язати, якщо вже дуже-дуже добре плаває дитинка, і ми їй довіряємо і кажемо, ну ти сьогодні взагалі молодець, ми можемо зав'язати чарівний пояс. Як пояс зав'язуємо, ти тримаєш, довіряю тобі тримати, потім не зав'язуємо, а просто кладемо накрест, і ти такий дорослий, вже досвідчений, я можу тобі довірити, навіть так пересуватися на спині. Можемо з нього зробити віконечко, йдуть до бульки, і цей човен буде плисти, але ще буде таке віконечко, як у підводного човна. Тобто багато вправ можна використовувати через груз цим нудлом. Далі. У мам дуже часто є парео. Це така тканинка, на яку ми замотуємо себе навколо тіла, щоб сонечко. Його можна тримати за куточки, покласти зверху дитину і швидко катати, як на санчатах або на швидкісному полі, просто катати по воді дитину. По-перше, це трошки буде і забава, а по-друге, це інше тактильне відчуття для дитини. Хочу сказати, може, серед наших глядачів, якщо є батьки дітей з таким захворюєм, як синдром Дауна, то, будь ласка, в будь-яких вправах слідкуйте за тим, діти ці п'ють багато води. Тому отут ми слідкуємо обов'язково, на відміну від всіх інших діточок. Так, далі. Так само на парео можна покласти і на спинку. Можна взяти звичайний карімат, можна взяти дошку для плавання, м'яч. М'ячик – дуже гарна така річ, яка є будь-якого вдома, і ми граємо як футбол, так само з ним плавати. Можна обіймати м'ячик під підборіддя, на ньому плисти, але він вискользує, вислизне, і дитина плюхнеться в воду. Попереджаємо просто під цим плаванням дитинку. Можна зробити з себе світлячка, лягти на спину, до животика прикріпити цей м'ячик, тримаючи ручками. По-перше, буде тримати дитину м'ячик, і дитинка за нього тримається, булькати ніжками. Можна витягнути ручки догори і також ним грати.
І з м'ячиком можна навчитись пернати, як бранці грають, наприклад, вони ж грають у футбол лобіком, бо вони не можуть чолом грають, вони копицями не грають, і вони булькають, і отак опускаючи обличчя в воду, дитинка, булькаючи м'яч, починає робити ці вдих-видих, вдих-видих через гру. Тобто, що у вас є? Ми навіть можемо маленькі м'ячики, їжачки засунути під плавочки, під купальничок, воно буде вести, ми кажемо, перевези кудись, підтримуючи. Цей м'ячик буде утримувати більш дитину над водою. Є такі ще способи, як нарукавники. Багато батьків використовують. Тут ми слідкуємо, щоб не піднімалися плечі, ми їх надуваємо, але з кожним днем ми потрошку їх спускаємо, щоб психологічно вони висять не надуті, вони начебто є, а дитина вже тримається на воді і без них. Тобто це така невеличка уловка дорослих до дітей. Так, це, кстати, до речі, це дуже круто, я так робила зі своєю старшою донькою, але я не потрохи весь, а я нижні здувала, і вони тоді краще її одягаються і краще взаємодіють з руками. А так потрошку здуваємо. Так, це дуже класно. А скажи, будь ласка, якщо заняття проходить класно все, то дитинка не плаче, вона не має такої, щоб прям вона була в істерики. Ні, добре, все гарно. Але як все ж таки відчути батькам, що дитинка вже ось їй вже чи набридло, чи вона втомилася? Як зрозуміти емоції дитини? Тому що якщо ж ми перетримаємо дитинку, наприклад, там перший тиждень, да, у водичці, то потім дитинка може не зайти, тобто в неї закріпиться чи такий негативний стан до водички, чи до таких фізичних втрат, тому що ми ж розуміємо, що тіло працює весь час, скільки воно знаходиться у воді. Так, якщо це відпочинок на морі, то ми не робимо ці вправи кожен день. Ми можемо гратися, бігати, через руси робити, але не концентруючи увагу на тому, що ми робимо ці вправи, тобто через рук. Хочеш грати? Граємо. Зараз ти не хочеш грати? Давай просто побігаємо по березі, по водичці. А може посидимо просто на березі, ніжки у воді. Якщо дитина хоче, робить. Так само, чому ми радимо в басейн приходити 2 або 3 рази, не більш, на тиждень. Що є такий момент навантаження? Дитині треба дивитися не тільки навантаження, а ще й температурний режим. Як ми це можемо відслідковувати? Як по малечі, так і по дорослим. Ми не доводимо до того, що вийде з води в тебе сині губи. Коли сині губи або фіолетові, це вже йде переохолодження внутрішніх органів. Тому до цього ми не доводимо. Ми дивимося на трикутничок над губкою та під носиком. Якщо він починає вже таким ставати іншого кольору, незвичного для того, яка є у дитини, він завжди, просимо дитину, пішли, там щось поробимо на березі. Пісочок або ще щось. Тобто не переохолоджуємо, бо це теж такий внутрішній тремор, він не потрібен дитині. По-друге. А якому басейні знаходимося? А в басейні є ці заняття, вони мають свій час. Адаптивний період взагалі по міжнародних стандартах для дитини від 7 до 15 хвилин. Але враховуючи те, що ціни на плавання в приватних басейнах дуже, скажімо, немалі, то тут ми робимо тренування до 30 хвилин. Але ми не змушуємо дитину, якщо вона хоче вийти через 20 хвилин, ми йдемо в теплий душ, краще постояти під душем 5-7 зайвих хвилин, але дитина прогрілася і вийшла з задоволенням. Буває ситуація навпаки. Вже проходить час, коли дитині треба виходити, вона не хоче. Ми переносимо гру з якоюсь іграшкою з басейну, йдемо в душ або щось вигадуємо таке, щоб дитина була зацікавлена вийти. Так, бачу тут запитання одразу про переохолодження, швидко переохолоджується в басейні. Одразу сюди скажу. Є такі гідрокостюми, але зверніть увагу, не тканеві, а прорезинені. Тканеві гідрокостюми, вони мають пряме призначення суто для того, щоб під відкритим сонячним промінничком дитина не опалила шкіру свою. І при цьому його в басейн не бажано одягати. Ну, явіть вас одягнути в спортивний костюм або щось тканеве, там будь-яку
водолазочку, штани і зайти в воду. Тканина намокає і стає неприємною до тіла, і починається переохолодження тіла навіть в перші хвилини. У тренерів використовуються гідрокостюми, вони прорезинені. Найменша товщина – це 0,5 мм, цього можна достатньо. По-друге, басейні, дитячі басейни, якщо дитина відвідує, вона не буде переохолоджуватися, якщо температура води 28-30 градусів. Навіть для особи, дітей з особливими потребами 30 всього достатньо. Більш 30, коли 31-32, інколи кажуть, на реабілітацію потрібна така температура, не потрібно, бо м'язи починають розслаблюватися, і дитинка, як амьоба, просто лежить і не працює. А якщо починає працювати, йде велике навантаження на серцево-судинну систему, і це навпаки не на користь іде плавання, а шкодить нашому організму. Світланка, можна питання? А скажи, так, будь ласка, а може дитинка переохолоджуватися швидко у воді за рахунок того, що перше, чи вона не активна у воді, тому вона замерзає, тобто вона активно робить дуже мало вправ, і справа в тому, що вона і буде замерзати, тому що вона нічого не робить. І по-друге, можливо, дитинка сильно перегрівається до того, як заходить в басейн, тобто можливо багато речей на дитинці, чи вона знову ж таки, вона не рухалася багато. Може такий фактор бути, що вже тіло віддало тепло, поки їхали до басейну, а потім, звичайно, вона ж віддала тепло, звичайно, і потім переохолоджується швидко. Може бути такий фактор? Ну, скажімо, за рахунок одягу, це дуже маленький відсоток, коли таке трапляється, але має місце. Те, що рухається в басейні, це якщо з тренером або з батьками треба рухатись, це ми не прийшли стояти в воді і тупотіти на одному місці. Але найпоширеніше, за рахунок чого дитина швидко замерзає в воді, це невірний температурний режим прийому душу перед басейном. Переважно батьки вважають, що треба помитися теплою водою. Ні, вода має бути прохолодна. Тепла вода в душі використовується після басейну. Бо перед плаванням, якщо ми миємося в теплій воді, наші пори на шкірі, вони розкриваються. І заходячи в воду, дитина входить, як і шкіра, в стан того, що вони входять такий, знаєте, починають швидко закриватися, дитина починає з'йожуватися, і вона входить в такий ступор. Начебто все тіло увійшло і заклякло. І дитині навіть важко зробити перші рухи, бо оце відчуття від теплої води більш прохолодну дає отакий спазм по шкірі і по всіх. При цьому ще і спазмуються внутрішні органи. Враховувати це треба і це. І тому бажано, щоб водичка в душі перед тренуванням була на хоча б на 1 градус прохолодніша, ніж в басейні. Температуру в басейні кожен свою знає, бо басейни різні і температурний режим. А вже після басейну на 1, 2, 3, як заманеться, більше. Але не робимо гарячої води, кажуть, під гарячу воду зайшов. Ні, теж не можна, бо дитина може втратити свідомість. Тобто на початку, да, перед басейном? Перед басейном. Прохолодніше від води, після басейну тепліше від температури води в басейні. Дякую, це дуже доречна інформація. Від себе хочу сказати, що є такі рефлекси, які йдуть ще з народження, це РПС, рефлекс панічного страху, та рефлекс мору. І взагалі від того, наскільки вони тренувалися, буде видно, дитинка веде себе дуже активно та хаотично на воді може вести себе, чи навпаки, вона у ступорі, вона не може розслабитися. Тобто від того, що не інтегрувалися ці рефлекси, можуть бути такі дії на воді. А взагалі комунікація з дитинкою – це дуже важливо, тим паче, якщо батьки самі, вони ж знають свою дитинку, вони знають, як знайти до неї підхід. Це дуже-дуже класно, щоб не забувати в момент привчання до чогось, що ми спілкуємося з дитинкою, ми повинні дарувати їй свою безпеку та свою любов. І ось я хотіла з тобою поговорити саме на тему безпеки. Я багато бачу роликів в інтернеті, наприклад, як тренери, коли дитинка вже привчилася до водички, вона її не боїться, і вони саме трошки додають такого циркачества, якось в цирк починають показувати на воді, і я як фізичний терапевт, я можу
від того, як дитинку закидують у воду, я звичайно бачу, як дитинка вона втрачає себе, розуміння, де вона знаходиться, і звичайно, я можу зразу побачити, що у дитинці який момент в неї, тобто, якщо дитинка до голови вертається з головою назад, то ми бачимо, що в неї взагалі не працює рефлекс на збереження себе і не вмикаються м'язи попередній поверхні. І ось я хочу тебе спитати, як ти до цього взагалі відносишся, до такого цирку на воді, і як на майбутнє нас бачать батьки, перш за все вони повинні розуміти, що за цим всім стоїть саме здоров'я вашої дитини, і ви повинні бути дуже коректно в такій ситуації, якщо ви це бачите, ви повинні дуже коректно пояснити тренеру, що ви не вважаєте за потрібним робити саме такі трюки з вашою дитинкою. І другий момент безпеки – це, звичайно, водичка, вона не завжди у нас є корисною, є моменти такі, коли ми повинні розуміти, особливо, якщо ми самі знаходимося з дитинкою у воді, десь на морі чи на річці, ми повинні розуміти наслідки, якщо ми не дуже ретельно займаємося з дитинкою в воді. Поясни, будь ласка, ці два питання. Дякую, Марин. По-перше, дивіться, я завжди кажу батькам, що дитина – це не для дослідів народжена особистість, так? Це вже народилася людина, яка має свій характер, має свої навички, здібності, свої таланти, і ми маємо це розвивати. Не кожна дитина буде плавцем або виступати на Олімпійських іграх. Але бажано кожній людині мати навички плавання, щоб безпечніше відчувати себе на воді. Або допомогти іншій людині поруч, так відчувати себе. Тому можна привчати батьків сумісного пересування на воді разом з дитиною на відкритій водоймі в басейні. Можна давати і раджу батькам проходити курси надання першої домедичної допомоги як в звичайному житті, так і на воді, бо це є відмінності. А стосовно цирку, на жаль, багато батьків радіють, хлопають в долоньки, дитина може крутитися перед водою, все. Закидання голови під водою – це негативний вплив на шийний відділ хребта, це вже перше порушення, так? І тому ми навіть кажемо, що коли дитина так робить, ми поступово приводимо і навіть підтримуємо навпаки, голівоньку нахиляємо вперед, коли дитина пливе, допомагаємо їй знайти те вірне положення. По-друге, це йде перенавантаження на наш, скажімо так, вестибулярний, так, такий апарат. Це теж не дуже добре. Начебто дитину крутять як центрифуга, все, коли це потрібно по здоров'ю таке зробити, або такі дуже часті принаймні, або коли це вагітно, ми так прокручуємо. Але ж ми вже дорослі, ми розуміємо, як поставити собі вушка, ніс, очі, і повільно це робить тренер. Але коли тренер це робить динамічну гімнастику у воді, викручуючи, літаючи, визиваючи додатковий викид адреналіну, це не є добрим, як ні на суші, так і не в воді. Так, ми підкидаємо дитинку над водичкою повільно, коли пограємося. Ми тактильно похлопуємо по тілу. Ми можемо покруляти літачком все. Але це має бути в тому темпі, який принаймні для цієї дитини корисний. Навіть в групі одна мама поки зробить 4 кола навколо себе, друга зробить тільки 2. Але є така постанова, щоб дитина горизонтально лежала. І у кожній дитині свій рух, у кожного батька також свій. Далі, під водою, під час пернання, коли є закидання голови назад і порушення йде лордозу, кіфозу, навіть в поперечному відділі хребта, це теж не є добрим. Так само, як і стрибки в воду на прямих ніжках. Поступово ми до цього приходимо. Але подивіться, навіть спортсмени, вони пірнають, перш за все, в
вперед руками, не головою, як інколи кажуть. Чим стрибає? Головою вперед, да не головою. Руки йдуть перші для того, щоб захистити голову, цей вхід в воду. У нас ходять руки, вони зменшують цю поверхню стиснення з водою. Бо якщо ми стрибнемо головою в воду, це не дуже буде приємно і не дуже корисно, бо вийде такий, знаєте, компресія по хребту, а це вже порушення і негативний наслідок для нашого здоров'я. Тобто все це ми маємо скажімо, прораховувати для кожної особливої дитинки. Так, це дуже доречно, тому що багато хто забуває, що все ж таки контакт з водою, коли ми занурюємося, теж дає дуже великий удар і саме по тому місці, яким ми занурюємося. Світлана, і кажу так, один момент, да, вибачаюся, але скажу обов'язково, ніколи ми не стрибаємо на якусь поверхню у воді. Тобто, ніколи, ні на килимок, ні на поверхню, ні на паперову, ні на тканеву, ніколи від слова ні в якому віці. Це прощання життя. А ми хочемо позитиву, і я дякую, що ви всі налаштовані позитивно, такі гарні запитання. Я думаю, що це у нас не остання буде зустріч на користь батькам. Дуже тобі дякую за спілкування. Я вважаю, що наш ефір сьогодні був дуже-дуже інформативний та корисний. Я саме для своєї дитинки візьму дуже багато моментів для привчання її та бажання навчатися плаванню та занурювання під воду. Дуже тобі дякую. Ми будемо вимикати, тому що я дуже хочу зберегти наш ефір. Дякую тобі, Дякую за довіру. Ти найкращий тренер, так, ми згодні. Дякую. Сергійко, у мене гарний учень. Дякую. Гарного всім вечора. Все, всіх люблю. Па-па.